Цьогоріч свіжий проект «Свято замку» у Теребовлі об'єднали із традиційним фестивалем «Забави у княжому місті». Чи успішно реалізували заплановану програму, дізнавалася Світлана Шумна. Свята замків, стартувавши у Збаражі, вже пройшли в Кременці, Бережанах, Сидорові і Скалаті. Кожне мало свою родзинку. Наприклад, в Сидорові – це спортивні сільські ігри, в Скалаті – оригінальні виставки у замкових вежах. Якраз поєднання програми на святі замку із традиційним фестивалем «Забави у княжому місті» вирізняє цей варіант у Теребовлі з-поміж інших. Хотілося б, щоб було побільше таких фестивалів, щоб залучав, щоб українська пісня і традиції, і звичаї не пропадали. Тут для нас подія. Княже місто, треба пам'ятати свою історію і шанувати, і щоб внучка вон 3 роки 8 місяців також вже причетна до того всього. Хай бачить, як ми святкуємо, щоб виросла також, не забувала, якого ми роду. Я ходжу на всі концерти, дуже люблю. Сама виступаю і дуже люблю дивитися. Приїхали багато майстрів народної творчості, музикантів. Це стимулювало підприємців, і таким чином відбулися не лише мистецькі, спортивно-лицарські змаги, а й файно пройшли торги, а це добрий поштовх у туристичному бізнесі. Маємо вже добру практику проведення свят замків на Тернопіллі. І хочу сказати, що кожне свято замку, яке відбувається, воно дійсно, направду, є кращим, тому що люди вчаться один в одного, реалізовують якісь свої ідеї. Теребовля – це є не просто містом, а це є потужним духовний центр тернопільської землі. І якщо ми проводимо свята замків на території Тернопільської області, ми не можемо не відзначити місто Теребовлю, тим більше, що тут, як бачите, добре розвинута інфраструктура, є що показати, і найважливіше – тут талановиті, прекрасні люди. Свята замків – це не лише діалог, розваги, дозвілля, а й добра нагода залучати дітей до вивчення нашої історії і, врешті, репрезентація Тернопілля в розвитку туристичної галузі.